Мусульмани не терористи. У соцмережі набирає обертів флешмоб на підтримку фігурантів так званої справи першої бахчисарайської групи про тероризм. Десятки людей із Криму та навіть з Латвії і Туреччини викладають в інтернет фото з плакатами, на яких зображені кримські татари Енвер Мамутов, Ремзі Меметов, Рустем Абільтаров та Зіврі Апцеїтов. Таким чином вони намагаються привернути увагу спільноти до цієї сфальшованої справи. У багатьох містах та селах півострова відбулися молебні на підтримку цих політв'язнів. Молилися за них у Стамбулі та Гевзе. Я с уверенностью могу сказать, что мой отец не террорист. Я также уверенно могу сказать, что все остальные ребята не имеют никакого отношения к терроризму. Мусульмане не террористы. Сегодня эти люди томятся вот уже более 2 лет за стенках тюрем лишь за то, что соблюдают свою религию и стараются сохранить культуру и традиции нашего народа. Подобное уже было в истории нашего народа, когда в 1944 году, обвинив весь народ предателями советской власти, депортировали с родных домов. Но наш народ не принял этот ярлык тогда и не примет ярлык террористов сегодня.